Москва призупинила передавати Україні зброю та військову техніку з Криму. Таке повідомили в прес-службі Міноборони Росії. Мовляв, Кремль не хоче, щоб озброєння застосували проти мирного населення і, крім того, має відповідні міжнародні зобов'язання щодо гарячих точок. Щоправда, кораблів та літаків це не стосується, їх передаватимуть і надалі. До загострення ситуації на сході України росіяни віддали майже 400 одиниць бронетехніки, зокрема 8 гелікоптерів та 3 бойових кораблі.